Усі жителі Великоборізнянщини, котрі хочуть потрапити до Львова, можуть значно скоротити свій шлях як мінімум на 30 кілометрів. Тут дорога у хорошому стані, як і з боку Закарпатської області, так починаючи з Львівської. Місцеві кажуть, востаннє капітальний ремонт цієї траси робили за 20 років тому. Ніхто не спомнить, коли там проводилися капітальні ремонти, це від Ужгорода до Ужецького перевалу. Однак ямковий ремонт тут проводять щороку, тому і вдалося зберегти автошлях у відносно нормальному стані. До того ж, цією дорогою не їздять вантажні автомобілі. Більше 40 років там тільки ямкові ремонти, експлуатаційне утримання, ямкові ремонти. До слова, минулого року львівська сторона зі свого боку провела поточний середній ремонт. І наразі там дорога у дуже хорошому стані. 860 мільйонів було виділено на відрізок, це 85 кілометрів, і повністю трасу зробили поточним середнім ремонтом. Начальник служби автомобільних доріг в області каже, звичайно, траса з нашого боку значно поступається львівській. Однак уже цього року ситуацію планують виправляти.